Привіт! Запрошую вас до гурту веселих, непосидючих та допитливих хлопчиків та дівчаток. Сьогодні ми поговоримо про найріднішу людину для кожного – про маму. І спробуємо разом зробити для неї приємний подарунок. Чому зараз? Бо у другу неділю травня весь світ відзначає День матері. Про маму вже було сказано багато слів. І всі ці слова теплі, ніжні, світлі – все одно не зможуть повною мірою передати усі почуття до найголовнішої людини – мами. Є гарна притча. Перед тим, як народитися на світ, дитина сказала Богові: «Мені страшно, а чи зможу я?» «Зможеш, я дам тобі ангела». «А як його звати?» «Це неважливо, ти будеш називати його мама». І дійсно, як ангел-хранитель, розкривши над дитиною свої крила, мати намагається захистити і відгородити її від усіх бід, печалей, проблем. Вона все бачить і відчуває серцем навіть на відстані в тисячі кілометрів. Серце матері ніколи не помиляється. День матері – особливе свято. Це день, коли вітають своїх рідних, матусь, дарують їм квіти і усмішки, висловлюють їм свою шану, любов і повагу. Неповнолітні діти, ті, які вже стали дорослими і, можливо, є вже батьками, у цей день згадують світлу пам'ять тих матерів, що війшли у вічність, але завжди живуть у серцях своїх дітей. Місяць травень – це місяць Небесної Матері Діви Марії, яка для нашого народу є особливо шанованою, заступницею скривджених і знедолених. День Матері – найбільш зворушливе свято для кожного серця, тому що кожен з дитинства несе в душі єдиний неповторний образ своєї матері. Вона завжди зрозуміє, пробачить, пожаліє і буде щиро любити свою дитину. У багатьох країнах світу відзначають День матері 13 травня. В Україні цей день відзначається у другу неділю травня, відповідно до указу президента України. В Америці це свято з'явилося у 1908 році, коли молода американка Анна Джевіс із Філадельфії виступила з ініціативою вшанування матері у пам'ять про свою матір, яка передчасно померла. Анна писала листи до державних установ, законодавчих органів, видатних осіб із пропозицією один день у році присвятити вшануванню матері. Її старання увінчалися успіхом. В 1910 році штат Вірджинія перший визнав День матері як офіційне свято, хоча по суті це свято вічності. З покоління в покоління для кожного мама найголовніша людина для своїх дітей. Безумовно, День матері – це одне з найбільш зворушливих свят, тому що кожен із нас з дитинства і до своїх останніх днів несе у своїй душі єдиний і неповторний образ – образ своєї мами, яка все зрозуміє, простить, завжди пожаліє і буде самовіддано любити, незважаючи ні на що. Щастя і краса материнства в усі століття оспівувалася кращими художниками і поетами. Щасливі діти ростуть у дружній родині під опікою щасливої матері. У цей день ми від усієї душі вітаємо дорогих мам із їхнім святом. Хай світлом і добром відгукуються в душах дітей ваші нескінченні турботи, терпіння, любов і відданість. Зараз ми зробимо з вами ось таку листівочку для мами. Для цього нам знадобиться стрічки для квілінгу, ножиці, маркери для оздоблення, клей, лінійка, ручки, олівець, кісточка для клею і кольоровий картон. Приступаємо до роботи. Потрібно нам взяти 3 стрічки білого квілінгу. Одну з них ми будемо використовувати на голову для ангелочка. Краще накручувати на зубочистку або стержень від ручки. Коли ми зробили початок, ми далі просто накручуємо. Тепер відпускаємо, щоб воно розійшлося. Формуємо голову. Потім кінчик ми фіксуємо клеєм.
Тримаємо, щоб воно приклеїлося. Ось, голова у нас вже готова. Потім беремо дві стрічки, які ми з'єднаємо за допомогою клею. Приклеїлися. Беремо знову дерев'яну паличку і починаємо накручувати. Забираємо паличку і продовжуємо далі крутити. Після того, як ми його скрутили, потрібно дати йому час, щоб він буквально пару хвилинчик, щоб воно розійшлося. Фіксуємо кінчик клеєм. Тримаємо, щоб воно підсохло. А тепер потрібно надати йому форму краплі. Для цього ми ось такого зжимаємо і підкручуємо. А тепер ось так розсовуємо. І у нас вийшла ось така крапля. Тепер потрібно зробити ангелочко-крильця. Для цього нам потрібно взяти дві стрічечки жовтого квілінгу. Беремо і накручуємо на паличку. Продовжуємо самі крутити. Даємо, щоб воно розійшлося. І закріплюємо його клеєм. А тепер потрібно йому надати форму краплинки. Ось така крильця у нас вийшла. За цією ж технологією робимо і друге. Ось друге крило. Тепер усі частинки треба приклеїти на картон. Далі потрібно зробити краплинку клею також для тулуба. Приклеїмо тулуб. Тепер маємо приклеїти крильця. Для цього знову ж беремо клей, робимо краплю з одної і з другої сторони. Крильця. Ось такий ангелик у нас вийшов. А тепер давайте оздобимо його маркерами. Я хочу намалювати сердечко. Ось таку листівочку я зробила. А у середині ви можете написати гарні побажання для мами чи бабусі. Ось, наприклад, як я написала на цій. Thank you.
пропоную зробити солодкий оригінальний подарунок для бабусі. Для цього нам потрібна баночка, я ось так вже її оздобила. Тканина, кришечка, звісно ж, ось така резиночка та улюблені бабусіні цукерки. Для цього, щоб зробити це все, потрібно цукерочки накидати у баночку. Закриваємо кришкою. Зверху ставимо тканинку і закріплюємо резиночкою. Ось так. Тепер беремо стрічечку, відмірюємо з запасу на зав'язочку. Гарненько зав'язуємо, щоб кінчики були однакові. Зав'язали. І ось такий гарненький солоденький подарунок для бабусі у мене вийшов. Друзі, обов'язково привітайте своїх матусь та бабусь з Днем Матері. До зустрічі! Мамо, мамо, гарне слово, тільки скаже, все готово. Мамо, кашки, кашка є. Мамо, чаю вже не ліє. Мамо, спадки вже роздітий і у ліжку, і у крить. Мамо, ніжко завяже. Мамо, казку розкаже. Мамо, мамо, гарне слово, тільки скаже, все готово. Матінка Люба, зазонька мила, щире вітання тобі, зекує щастя, здоров'я і миру в домі твоєму завжди. Мамо, мене свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю. Я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю.